дамо! Бадрить твою бабу! Прагнете більшої активності? Енергію дасть Супрадин. Регулярний прийом Супрадину за скорості на цілий день. Супрадин. Енергія для повноцінного життя. Лупа стає на твоєму шляху. Head and Shoulders. Допоможе позбутися лупи. На всі 100%. Немає місця для лупи в житті красивого волосся. Head and Shoulders. Унікальний метод приготування Nescafe Gold створює довершену каву. Кохана? Нехай ніхто не заважає вам насолоджуватись багатством смаку та аромату Nescafe Gold. Тату, чому ти більше не кашляєш? Тому що я приймав Лазолван. Що це? Це мій сироп від кашлю. І як же він допоміг? Дивись, коли ми кашляємо, кашель ніби дряпає горло. Лазолван спочатку вкриває подразнене горло, пом'якшуючи його і заспокоює подразнення. Потім діє глибоко в легенях, очищує бронхи, розріджує та виводить мокротиння. Кашель вилікує вам, звільнить подих Лазолван. І ще сироп для дітей. Нова колекція Камей Вів. Щаслива. Надзвичайна. Він знає. Легкий французький аромат. Колекція Камей Вів. Грайлива чарівність. Це останнє бажання. Хочу те, що ніколи не куштувала. Ось чорниця з далекої півночі. Смачно, як Орбіт чорниця. Новий Орбіт чорниця. Смачно, як чорниця. Орбіт чорниця. Найсмачніший захист від карісу. Генеральний партнер програми «Пиво Дніпро». Офіційний спонсор програми – автомобільні запчастини «Фінвал». На планеті тисячі великих та маленьких стадіонів, сотні тисяч футбольних клубів. І кожної хвилини на землі хтось забиває гол. Бути всюди неможливо, знати все нереально. Але щотижня ви, як завжди, дізнаєтесь про найголовніше з програми «Футбольний вікенд». Щонеділі о 22:20 на каналі «Україна» підсумкова година футболу. Бажаю вам прожити таке щасливе життя, як моє. Ти смерть? Це я. Вибачте, це... Його звуть... Джо. Джо. Що ти тут робиш? Приєднання до Джона Бонекю таке ж неминуче, як смерть і податки. Смерть і податки? Так. Смерть і податки. Yes. Так. Розкажи мені про себе, Джо. Досить. Я знаю, чого я хочу. І я хочу Сьюзен. І вона буде моєю, а я буду її. Романтичний уікенд смерті. У неділю на телеканалі «Україна». Бред Піт, Ентоні Хопкінс. У містичній драмі «Знайомтесь, Джо Блек». Телеканал «Україна». Джентльмен!